вас на телеканалі НТК «Події дня» п'ятниці, 24 вересня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Відбулося засідання Коломийського виконкому. Ювілейне немовля в Коломийському пологовому будинку. Днями народилася тисячна дитинка. Цьогоріч на ремонт доріг Коломийської громади були передбачені 20 мільйонів гривень. У Косові провели фестиваль ретро-автівок. Тепер про це та інше більш детально. За підроблені ковід-сертифікати будуть суворо карати. В Україні почастішали випадки підробок сертифікатів вакцинації та довідок із негативними результатами ПЛР. Найчастіше ці документи підробляють для виїзду за кордон. Вже було кілька випадків, коли туристам довелося повернутися додому. Як повідомив міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко, найближчим часом у Кримінальному кодексі з'явиться нова стаття за підробку сертифікатів вакцинації. Він додав, що медиків, яких викриють у придбанні або продажу підроблених ковід-сертифікатів чи ПЛР-тестів, карати будуть дуже суворо. І їм не варто розраховувати на допомогу міністерства. Крім того, для недопущення поширення підроблених сертифікатів буде встановлено жорсткий контроль із боку МВС, Нацполіції та СБУ. Чи готові заклади освіти нормально функціонувати цей навчальний рік? Чи є гроші на заробітну плату педагогам і оплату енергоносіїв? Чи не доведеться влаштовувати учням додаткові канікули? Про це говорили на засіданні виконкому Коломийської міської ради. Про що іще мовилося в ратуші, дивіться далі. На порядку денному засідання виконкому кілька основних та додаткових питань. Серед основних – це готовність освітніх закладів нашої громади до цього навчального року. Поки діти навчаються у звичному режимі, але чи не доведеться їм переходити на дистанційне, покаже ситуація з коронавірусом. Звісно, тоді школи могли б зекономити на енергоносіях, адже ситуація з фінансами не надто позитивна. Насправді ситуація по енергоносіях на ринок є нестабільна. Якщо ми розпочали процедуру закупівель два тижні тому по газу з ціною 20 гривень за один куб, то сьогодні на ринку газу один куб газу – це є 30 гривень і прогнозують його зростання. Тобто ніхто зараз не може спрогнозувати, яка у нас буде ситуація з газом. Ціну газу ми вчора, тендерний комітет прийняв рішення змінити – 30 гривень за один куб. Тобто, щоб ви розуміли, не ціна міняється, не суму не міняється, ми її більше і не маємо. Тобто, ми розуміємо, що просто зменшуємо кількість кубів. Подальше не розуміють, що це означатиме. Або канікули, або ще щось. Напередодні навчального року у закладах освіти провели поточні та капітальні ремонти на суму 3 мільйони 120 тисяч гривень з міського бюджету, розповів Любомир Бордун. Деякі ліцеї та гімназії покращили й матеріально-технічну базу. Цей рік нам вдалося, перше, це відкрити дві STEM-лабораторії в 9-му та в 4-му ліцеї, оновити три майстерні по дереву, це в 4-му ліцеї Грушевського і 9-му, оновити матеріально-технічне забезпечення 35 перших класів НУШ, капітально відремонтувати три спортивні майданчики. Це є 8-й ліцей, 6-й ліцей, який зараз на стадії завершення, і спортивний майданчик в Корницькому ліцеї. Також поточно відремонтувати два спортивні зали в 8-му ліцеї і в Воскресенцівському ліцеї. Крім того, ми оновили новий простір спільно з управлінням комунального майна і зробили його більш безпечнішим біля ліцею номер 1. Також капітально за бюджет ми відремонтували ремонт Саджовського ліцею. Щодо нової української школи, то вона фінансується з двох бюджетів – державного 70% та місцевого 30%. Продовжує Любомир Бордун. Щоправда, коштів із нашої скарбниці бракує, тому доводиться шукати інші джерела. Загалом для перших класів, 31 класів, ми закупили. Це є 35 ноутбуків, 33 проєктори, 2 телевізори, принтери на кожен другий клас, класні дошки там, де було потрібно, і одномісні парти та дидактичні матеріали. На жаль, не вдалося для перших класів вчасно закупити парти, ті, що ми мали з місцевого бюджету, оскільки договір був заключений вчасно, і ми мали вже до 31 серпня отримати ці парти, проте державна інспекція, яка регулює от якраз тендерні процедури, зобов'язала нас відхилити тендер, тому тендер був відмінений. І ми зараз наново запустили процедуру. Якщо подивитися загалом на співфінансування в сумі, то
З державного бюджету ми отримали 1 мільйон 460 тисяч гривень. На ці кошти співфінансування 30%, 626, які ми перевели до обласного бюджету. А з міського бюджету на 35 першокласів ми використали 2 мільйони 400 тисяч гривень. Тут враховано і ті 515 комплектів парт, які мали би бути в перший клас, який був відмінений тендер. Орієнтовно на 825 тисяч. Тому загалом сума, яка була, на яку було покращено матеріально-технічну базу в перших класах, це є 4 мільйони 460 тисяч гривень. Якщо говорити про співфінансування, то 31% цієї суми – це є державний бюджет і 69% – це є міський бюджет. Говорили на виконкомі і про цьогорічне оздоровлення дітей. Тепер це відповідальність Департаменту соціальної політики. Його керівниця Людмила Яремчук розповіла, наразі коштом державного та місцевого бюджетів оздоровлено 122 дитини. Щоправда, відпочинок триває і досі. Це перш за все пільгові категорії, а саме діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, саме 14 дітей, діти, батьки яких загинули або померли під час участі в антитерористичній операції, троє діток, так само діти з багатодітних сімей, це є 30 дітей, діти учасників бойових дій, діти малозабезпечених сімей. Окрім того, обдаровані діти, які є переможцями конкурсів або нагороджені грамотами за успішне навчання. Якщо зупинитися на коштів міського бюджету, то ми змогли направити на оздоровлення 42 дитини. Для цього було використано 324 тисячі 340 гривень саме коштів міського бюджету. Оздоровлення, як і багато чого іншого, зараз відбувається за результатами проведення тендерних закупівель. Цьогоріч перемогу здобули прикарпатські «Зорі», табір базується у Слободі. Путівки за гроші міського бюджету були безкоштовними, за інші треба було доплачувати. А від оздоровлення в деяких закладах діти взагалі відмовилися. Путівки за рахунок коштів обласного чи державного бюджетів надавалися як безкоштовно або із частковою проплатою батьків. Законодавством передбачено, що може бути часткова оплата, це 10, 20, 30 або 50% вартості путівки. Якщо зупинитися щодо проблемних, так, не були задоволені, наприклад, оздоровленням саме два табори «Трускавець». І спеціальна комісія Міністерства соціальної політики виїжджала з перевіркою до цього табору. Три дитинки саме нашої громади були направлені у ті табори. Було заключення, що два табори в Трускавцях не були готові для прийняття дітей на оздоровлення. Це є кошти були державного бюджету, тендерну процедуру і виграшну виграли саме оці були два табори. Наскільки до нас приходило три дитини, троє батьків, які забрали дітей, ну, на жаль, не всім підходили навіть «Молода гвардія» і «Артек». Оскільки це діти були всього лише протягом двох днів, відповідно, замість них були направлені діти з інших сімей. Також на виконкомі говорили і про підготовку міста до зими. Наразі ще тривають тендерні процедури щодо закупівлі солі і піщано-солової суміші. А інше заплановане практично все виконано. Чи так це? Побачимо, коли впаде перший сніг. Напередодні професійного свята Дня машинобудівника міська рада привітала підприємців, дотичних до галузі, та колишніх працівників сільмашу. Такий захід проводять другий рік поспіль. Відвідала його і наша знімальна група. Якщо ми говоримо про машинобудування, то ми вже говоримо про спогади, як це було велико тоді. Таке не повністю страшно все, що було. Є надія, що буде відробка. Колись теж починалося з стічками. Свого часу сільмаш будував Коломию. Тепер з нагоди Дня машинобудівника у міській раді вирішили знайти тих людей, які творили історію міста, та вийти з ними на діалог, розповідає перший заступник міського голови Олег Токарчук. Сільмаш – це був великою частиною економіки цього міста і, мабуть, цього краю. У нас, скажімо так, місцеве самоврядування, у нас є інвестиційна промоція нашого краю. Ми хотіли би вам показати і почути від вас насправді, а чим наша співпраця спільна могла би бути корисною на майбутнє. Зрозуміло, що сучасне машинобудування воно виглядає зовсім інакше, як колись було. Але однозначно в цьому залі є ті люди, які не тільки знають, як було, а мріяли зробити, як воно має бути. Окрім символічних подарунків, влада міста оголосила про перші кроки, котрі сприятимуть розвитку галузі в громаді. Карпат,
І найближчий час ми пишемо договір, мусимо пройти всі тендерні процедури. І я думаю, що це буде такою добрий захист, добрий на наш час. Юлія Марциновська, Андрій Флоря, події НТК. Ювілейне немовля. У Коломийському пологовому будинку днями народилася тисячна дитинка. Про ідею відзначити малюка під такою цифрою. Та як вітали молоду матусю і дитинку, дізнавалася Уляна Калин. Зовсім не очікувала. Це була така якась, як сказали, як повідомили, що тисячна дитина, в мене такий шок був, як тисячна. Несподівано, дуже несподівано було. Рідні в шоці були. Я коли подзвонила маму, тату, чоловікові подзвонила, він в шоці. Каже, як? Тут же в інтернеті кинули, вже все в інтернеті. Вже всі в шоці. Молода матуся Зоряна у 22 роки народила вперше. І досі оговтується від почутих новин. Її дівчинка з вагою 300 з'явилася на світ о 3:30 і стала тисячною дитинкою, народженою у Коломийському пологовому будинку у цьому році. Немовля планують назвати Марією, адже народилася саме 21 вересня у світле свято Пресвятої Богородиці. І хоча під час пологів виникали труднощі, зараз дівчина почувається добре і тішиться. Нарешті стала матусею. Вагітність проходила успішно. Все добре. Пологи трошки складні були. Завдяки лікарям, то дякувати Богу, все добре. Дуже рада, що я стала матусею. Я дуже рада. Відчуття такі, що просто не передати. 1005 пологів, 1010 дітей, із них 9 двійні на даний час народилися у стінах пологового, розповідає керівник Коломийського пологового будинку Богдан Ленчовський. Тут народжуються малюки не тільки з Коломиї та району. Приїжджають також із Чернівців, з Івано-Франківська. Щоб якось креативно виділитись у співробітників, виникла ідея. Відзначити та привітати тисячне народжене немовля. І, здається, тепер мають нову традицію. Так, це ми вперше вирішили, так. Хочеться щось зробити, щоб якісь пам'ятні були моменти у нас в пологовому будинку. Дивимося інтернет, бачимо телебачення, бачимо, що робиться в інших, і хотілося щось унести і своє від нас, скажімо, від нашого пологового будинку. І от ми, я думаю, що ми запровадили і будемо далі продовжувати відзначати, скажімо, такі круглі дати. Матусю нагородили спеціальним сертифікатом, а малечі подарували її першу іграшку. Завідуюча відділення привітала її із святом. Тисячна дитина, яка народилася в цьому році в нас, вручила її сертифікат тисячних пологів. Так що то було урочисто, все було гарно, святково. Подарунок такий дитинці ведмедика і таку нагороду, як відзнака, що ми тисячна дитина. Ми дуже раді, що нас так привітали. Поки під дописом у Фейсбуці про тисячне немовля на сторінці пологового молоду матусю продовжують вітати з такою подією, дівчина готується до виписки. Та зізнається, мріє вперше заколисати свою дівчинку вже у рідній домівці. В управлінні комунального господарства Коломийської міської ради розповіли, які дороги планують встигнути відремонтувати ще цього року. Нагадаємо, саме зараз закінчують капітальні відновлення вулиць Шкрумеляка та Винниченка. Цьогоріч на ремонти доріг Коломийської об'єднаної громади були передбачені близько 20 мільйонів гривень. 16 мільйонів маємо вже гарантованих з державного бюджету і десь 4-5 з місцевого бюджету на дорогу. Шкурмаляка і Винниченка – це масштабний капітальний ремонт з повним оновленням. Без державної підтримки нам не вдалося це зробити. Оскільки ми знаємо, скільки в нас було заборгованість з минулого року – 22 мільйони гривень. Було за роботу виконані в попередніх роках. На даний момент все ліквідовано повністю 100%. Також 27 вересня буде проведений тендер на капремонт вулиці Чайковського, повністю тротуари, дорожнє полотно. Це за кошти виділення соціально-економічного розвитку субвенції. Також планується ще цього року вулиця Тичини. Вулиця – це згідно наших місцевих коштів. І поточним ремонтом плануємо на цей рік. Не знаємо, як нам вдасться по фінансуванню, оскільки це вже кінець року, кошти вже практично використані, але хочемо ліквідувати ямковість таким прикладом, як на вулиці Староміській, ліквідувати ямковість по вулиці Хмельницького від Петлюри до Моцарта. І також такий амбітний план
мільйон привести в проїздність вулицю Довбуша. Є проект на вулицю Довбуша, це 37 мільйонів. Цих коштів на даний час нема, але дуже багато нарікань жителів і звернень. І ми хочемо просто поточним якісним ремонтом ямковим забезпечити проїзд по вулиці Довбуша до міського кладовища, оскільки дуже багато є звернень по даній вулиці. Відновлення історії міста Косова. У мистецькій столиці пройшов ретро-фестиваль. Учасники зі Львова, Івано-Франківська, Чернівців, Калуша та інших міст України подолали понад сотню кілометрів на автомобілях, яким по 100 років і більше. Зустрічали гостей, місцеві мешканці та актори в стилі ретро. На фестивалі побували наші журналісти. В числі перших до Косова приїхали автомобілі із Чернівців. Чернівчанин Василь Гнатюк демонструє запорожця. Чоловік розповідає, їздить машиною 20 років. Він вже третій власник. Як і в більшості ретроавтомобілів, двері цього запорожця відчиняються незвично. Попри поважний вік авто, водій подолав на ньому не один десяток кілометрів. Василь Гнатюк каже, чимало механізмів вийшли з ладу, тому довелося переобладнати машину на свій лад. Цікаво, що попередні власники їздили автомобілем на Кавказ та декілька разів у Ялту. Пан Василь теж регулярно долає запорожцем чималі відстані. Наприклад, їздить у сусідні області та в гори. Вона вже багато разів їздила у Хмельницький, Яблуницький перевал, Полонина Перці, Шурдинський перевал, РЛС Памір. Виїхали туди на фестиваль, також на гору підіймалися. Або автомобіль стоїть у гаражі і тільки на виставки більше нікуди. Якщо десь хочеш їздити, треба трошки переобладнати. Відтворення історії міста Косова. Під таким лозунгом проходив ретро-фестиваль, розповідає організатор Роман Хромейчук. І додає, що завдяки таким ініціативам відроджується велич міста і Косів стає осередком європейської культури на теренах Галичини. Чим жили наші батьки, наші діди, наші бабусі, наші предки, чим жили тут? Якими критеріями вони користувалися? Які традиції були тоді того часу? І ми, власне, хочемо відтворити історію нашого міста, міста європейського. Влітку під час Днів карпатської культури 5 пар вдягнули одяг, схожий до того, що носили містяни в минулому столітті. І ось вже під час ретро-фестивалю восени кількість пар збільшилася до 12, а це 24 особи. Учасники самі зорганізовувалися. В нас є дизайнерка Оля Довгун, яка займається цим, а також є моя дочка, яка закінчила наш Косівський інститут прикладного та декоративного мистецтва, і вона є за фахом дизайнер костюма. Власне, цей костюм вона сама підбирала, дивилася в інтернеті на ті зразки, в яких ходили люди того часу, і от ми бачимо результат. Я думаю, що з такими молодими багатообіцяючими людьми, спеціалістами, ми маємо велике майбутнє гостинності та розвиток туризму нашого міста. Актор Володимир Хім'як перевтілився в образ представника косівської еліти. Такий стиль одягу був модний 100 років тому. Володимир каже, костюмовані перевтілення оживлюють історію. Ж таки була в Косово еліта, і такі пани жили, вельможі. У мене образ це вже давно-давно. Чомусь він мені припав до душі. Людмила Близнюк та Павло Кучер теж вжилися в роль знатної косівської пари із минулого. Вони, як і інші актори, разом із мером зустрічали колону автомобілів. І це символічно. 90 років тому, коли відбулася схожа подія, колону автівок, котрі курсували із Варшави до Закопаного через Косів, теж зустрічав очільник міста – бургомістер, спільно із місцевою знаттю. Ми живемо в такому красивому і історично важливому краї, що відчуваємо просто потребу відтворювати час. Ми готувалися старанно до цієї події, і одяг на нас підібраний комплексно. Натуральний костюм, такий також носили у 20-30-ті роки. Впродовж 3 днів у Косові проходила виставка старовинних автівок, працював ретро-базар, а ще власники ретро-автівок взяли участь у незвичних змаганнях. За словами організаторів, такі подорожі у часі, тобто ретростильні заходи у гірському місті, будуть організовувати щороку. До уваги водіїв 26 вересня із 6 ранку і до 11 години у зв'язку із проведенням забігу «Коломийська десятка» буде обмежено рух центральними вулицями міста. Деякі з них зовсім перекриють.
Проспект Грушевського від універмагу Коломия до Михайлівської церкви та вулиця Валова будуть перекриті з 6.00 до 11.00. На вулицях Мазепи, Бандери, Січових Стрільців, Петлюри, Чехова, Моцарта, Франка, Український, Театральній і Шевченка, а також проспекті Грушевського рух буде обмежено з 8.50 до 11.00. Будьте пильними, плануючи свій ранковий маршрут. 25 вересня о 12-й годині відбудеться дитяче свято біля Народного дому. У програмі батути, гірки, біблійні уроки, солодка вата, попкорн, естафети, рукоділля та ще багато інших цікавих локацій для діток. А вже наступного дня, 26 вересня, в Народному домі відбудеться свято подяки. Початок о 15-й годині. Організатор заходів – благодійна організація «Золота генерація». Запрошую усіх прийти та спільно подякувати Богу за щедрий врожай та у молитві просити Господа про мир та добро. Робот нашої України. І це все на сьогодні. Нагадую, що більше матеріалів є на офіційному сайті телеканалу НТК, на сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Гарного настрою та лише хороших новин. Завтра підведемо інформаційні підсумки тижня, що минає. Отож, хай щастить і до зустрічі.